До нас прийшов лелека. Каже, що Микола Вінграновський не писав свої вірші в кабінеті. Він начебто виходжував їх, витанцьовував. Вірш Миколи Вінграновського «Лелека» потрапив до мене дуже давно, ще 90-ті. Я читав його своєму маленькому братику. І вже тоді мене захопив цей ритм, схожий на поступ часу. Потім були чужі квартири і чужі гітари, і я всюди награвав цей риф оцей. Таке враження, що Лелека шукав утілення. Але лише тоді, коли моя донька виросла і заспівала, пісня склалася. І в ній сховалася від забуття ціла сторінка нашого життя. До нас прийшов Лелека з косою на плечі. Якось так.